Сьогодні у нашій студії керівник комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Коростишівської міської ради «Світоч року 2022» та справжній професіонал своєї справи Алла Гребенюк. Вітаю вас! Доброго дня! Вітаємо вас з нагородою та пропонуємо одразу ж перейти до запитань. Чи пам'ятаєте перші дзвіночки того, як ваше життя буде так тісно пов'язане з дітьми та їх розвитком? Так, звичайно. Але спочатку хочу подякувати за привітання. Для мене ця нагорода була неочікуваною, тому що працюю не заради нагороди, а заради дітей. І, власне, вважаю, що це моя місія в цьому житті. І про те, що я буду працювати з дітьми, я знала ще з дитинства. І при нагоді хочу згадати двох моїх педагогів, яких, на жаль, немає вже живих. Це Нішевська Лідія Станіславівна і Румінська Надія Іванівна, які, власне, стали для мене прикладом у цьому житті і через кого я стала вчителем, тому що я хотіла бути такою, як вони. І з дитинства я вчу дітей сусідських, а потім уже і в навчальних закладах. Розкажіть трішечки детальніше про самого, про роботу самого центру, які завдання та цілі на сьогодні стоять перед колективом. Інклюзивно-ресурсні центри створені по всій Україні у 2018 році. Вони прийшли на заміну обласним медико-психолого-педагогічним комісіям і стали ближчими до людьми. Тому що один інклюзивно-ресурсний центр утворюється на 7 тисяч дитячого населення в сільських громадах, або така, як наша, яка поєднує і сільську місцевість, і місто, та на 12 тисяч дитячого населення в місті. Наприклад, у місті Житомирі у нас 3 інклюзивно-ресурсних центри. І основним завданням інклюзивно-ресурсного центру є проведення комплексної оцінки розвитку дитини за такими напрямками, як мовленнєвий розвиток, когнітивний розвиток, розвиток емоційно-вольової сфери, фізичний розвиток. І, власне, відповідно до нашого висновку, діти отримують від держави додаткову підтримку на освіту осіб з особливими освітніми потребами. Окрім того, ми проводимо консультації з батьками та педагогами з питань навчання і виховання дітей з особливими освітніми потребами. Окрім того, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу із громадськістю та закладами освіти. Як працюєте з 24 лютого? Працюємо. Ми працюємо 24 лютого і кожен наступний день, як кожен звичайний день. Тому що ніхто не забере у нас це право, цю можливість, і ніяка загарбницька держава не заставить змінити плани. Буквально на першому тижні війни ми створили телеграм-канал дистанційної підтримки родин з дітьми, яка називається «Школа супергероїв», і яка існує до цього часу, об'єднує близько 450 учасників. Це педагоги, це батьки, дідусі, діти, які проживають у нас в громаді та роз'їхалися по всьому світу. Ми знали, що наша підтримка потрібна нашим дітям, тому що за кордоном не можна зупинятися в заняттях з нашими дітками, їм потрібна була підтримка, і підтримка потрібна була батькам. І, власне, це стало підтримкою і для нас. І варто, певно, зазначити, що 24 лютого ми ще проводили вебінар, онлайн-вебінар, на тему ритми і їх роль у розвитку мовлення, та ввечері вебінар для спільноти всеукраїнської про нововведення в законодавство з питань організації інклюзивного навчання. Хто взагалі допомагає інклюзивному центру та чиєї уваги або активності навпаки не вистачає і хотілося б більше? Найбільшою нашою допомогою і підтримкою це є батьки. Батьки, які до нас звертаються за консультаціями, допомогою. І, знаєте, вони стають потім уже частиною нашої спільноти, нашого колективу. Тому що ми здійснюємо їх психологічну підтримку, вони підтримують нас також. І представляють у органах місцевої міської ради, і у взаємозв'язках з благодійниками.
окремі з батьків є спонсорами, і, власне, вони допомагають. Звичайно, окремо хочу подякувати і відділу освіти, який завжди захищає, в особі Ігор Васильовича Джемана, який завжди захищає наші інтереси на сесіях, і, ну, звичайно, наша влада, яка цікавиться тим, що в нас відбувається. Хотілося б, звичайно, більшої матеріальної підтримки, тому що нам необхідно обладнання. Дітей, на жаль, з особливими освітніми потребами немало. І ми потребуємо того обладнання, яке наразі купуємо за власні кошти. Або за кошти благодійників, з якими працюємо. Ну і ми підійшли до того питання. Хочу, щоб ви розповіли про унікальну людину нашої громади, про автора книги «Особливий Лелека» Богдан Голова, про ваше перше знайомство, тому що саме ви відкрили світу це ім'я. Справа в тому, знаєте, я, певно, дещо перефразую ваше питання, вірніше, відповідь моя буде більш ширшою. Так. Насправді, у нас багато дітей з унікальними здібностями, і які, на жаль, мають особливі освітні потреби. Проте чомусь якось так в нашому суспільстві склалося, що ми не даємо можливості цим дітям і цим людям проявляти себе. Нам здається помилково, це надзвичайно помилково, нам здається, що таких людей немає. А чому їх немає? Чому це так, ця історія з Богданом стала, ну, такою відомою, всі цікавляться, захоплюються? Ну, тому що я показала громаді світу, що є такий хлопчик. Є ще, наприклад, Артем Шевчук, учень третьої школи, який є призером і переможцем міжнародного інклюзивного конкурсу «Точки дотику», який веде свою кулінарну програму «Смакота». Це чудова дитина і прекрасна мама, яка також творча. Власне, потрібно помічати і допомагати цим людям реалізовуватися. З Богданом ми познайомилися у 2019 році, коли мама прийшла до нас в центр з метою обстеження і отримання додаткових послуг. І, власне, оскільки вони вже закінчили школу, ми не могли надати необхідної допомоги цій дитині. Ми лише розпочинали свою роботу, матеріальна база ще була не облаштована належним чином, недостатньо було фахівців. Але цей хлопчик запав мені в душу, і ми стали спілкуватися. Ми стали у Фейсбуці друзями, і, власне, я читала його вірші. Тут варто, певно, сказати про його вчительку української мови, Зіну Миколаївну Черненко, яка, власне, вчила його читати і писати. І потрібно сказати про те, що ми з нею знаємося давно, ми одногрупниці, ми вчилися разом, разом працюємо на благо нашої громади. І в одній із розмов вона сказала про те, що ось такі чудові вірші, хлопчик мріє, щоб цю книжку, щоб видали книжку його поезій. Проте ніхто не хоче цим зайнятися. І в нас вийшла така дискусія досить активна про те, хто б то мав би зробити. Я вважаю, що коштів міської ради на всі проекти не вистачить. Ми повинні всі люди розуміти, що ми повинні допомагати одне одному і допомагати реалізовувати різноманітні проекти, тому що благодійництво і це одна із наших сфер життя. Ми повинні пам'ятати про тих, кому потрібно допомогти. Тим паче, інколи від нас залежить тільки скільки часу ми приділимо цій проблемі. І вона запропонувала мені показати приклад, як то можна зробити. І з 19-го року я зайнялася питанням видавництва книжки «Особливий Лелека». Власне, нам було багато бар'єрів, чесно кажучи. Розпочався ковід, був локдаун, і все це довелося вирішувати в телефонному режимі. Я обзвонювала видавництва. Коли знайшла видавництво, стало питання про кошти. Кошти немаленькі потрібно насправді на видавництво книги. І так склалося, що мені все життя везло на гарних людей. Людмила Станіславівна Старобінська, працівниця служби в справах дітей, показали мені лист благодійного фонду «Весна»,
де пані Ольга Охріменко, представниця цього фонду, пропонувала свою підтримку в різноманітних проєктах. Я зв'язалась з пані Ольгою Охріменко і змогла предоставити цю ідею про друк книжки таким чином, що фонд зацікавився. І, власне, надалі вони шукали типографів, художників і фінансували видавництво цієї книги. І на 19 грудня, до Дня Святого Миколая, власне, тираж цієї книжки накладом 1000 екземплярів був доставлений в місто Коростишів. І сталася така подія, як презентація книги. Ось вона має такий вигляд. Досить якісний друк. Всі вірші дуже гарні. Ілюстрації до цієї книги і передмова, написана мною і Зіною Миколаївною Черненко, вчителькою української мови. Цей екземпляр, який я тримаю в руках, він в єдиному екземплярі, тому що він тут має надпис «Дарчий». Хочу зразу зазначити, що багато хто хотів отримати книгу «Подарунок від Богдана» з дарчим написом, але, на жаль, проблеми здоров'я не дають йому можливості писати. І тому зараз стоїть питання про виготовлення факсиміле. До речі, хто хоче долучитися, можете звертатися, і ми для Богдана зробимо таку важливу для нього річ, щоб він міг мати свій підпис на своїх же книжках. І таким чином, коли я стала проводити аукціони, різноманітні акції на підтримку даної книги, світ узнав про Богдана, дізнався, що є така творча дитина із таким глибоким мисленням, із такими чудовими поезіями. Ну, сам пан Залужний завітав до Коростишева, до нашого Богдана. Розкажіть трошки більше. Так, це насправді дивовижна історія, яка епогей цієї історії стався як різдвяне диво. 6 січня якраз на Різдво. Але наше спілкування з Валерієм Федоровичем розпочалося дещо раніше. Певно, ця історія могла б і не статися, але коли я дізналась про таку людину, як Валерій Федорович Залужний, мене, як і всіх наших громадян, зацікавила ця постать, наш земляк, який став головнокомандувачем, і мені хотілося знати про нього більше. Я дивилася документальний фільм про Валерія Федоровича, і на останніх кадрах журналістка, яка брала інтерв'ю у пана Залужного, запитала: «У вас так багато книжок, а які книги ви читаєте?» І Валерій Федорович підвів її до книжної шафи і розказав про якісь старовинні екземпляри книг про війну і сказав, каже: «Якщо ви хочете дізнатися, яка мене книжка вразила і надихає, то подивіться на цю, і ви маєте із шафи нашого особливого лелеку». Насправді емоції мене вразили, я просто заніміла. Але в той же час швиденько написала Богдану в месенджері, скинула посилання на документальний фільм. Кажу: «Богдане, на такій-то хвилині подивися». Відповідь мені прийшла відразу: «Але, Полінарівна, це пранк?» Кажу: «Ні, це не пранк. Це документальний фільм, дивися». І кажу: «Ти знаєш, Богдане, така людина захоплюється твоєю книгою, ти надихаєш». А він пише мені: «Я не вірю, це не може бути правдою. Я думав, що я людина третього сорту, а така людина читає мої книги». Ви знаєте, це мене вразило до глибини душі. Ми навіть не задумуємося. Знаєте, історія Богдана – це історія навіть не про Богдана, а це історія про людей з особливими потребами. Не те, що ми спеціально їх викидаємо з суспільства, але ми настільки не думаємо про підтримку цих осіб, що вони просто не можуть рівноцінно жити і заявляти про себе. Вони відчувають себе людьми третього сорту. Як ми могли допустити, щоб ці люди, талановиті люди, просто люди, відчували себе людьми третього сорту? І, власне, на своїй роботі я намагаюся зробити все для того,
щоб вони себе так не відчували, щоб вони себе відчували звичайними людьми і реалізовували свої права на освіту, на здоров'я, просто жили і відчували, що вони живуть. І, власне, ми з Богданом домовилися, що раз таку людину надихає ця книга, якраз мало бути, це був кінець листопада, 6 грудня, День української армії, я Богдану запропонувала написати вірша. Я його все намагаюсь підбивати на такі різноманітні речі, тому що він має жити і відчувати, що живе. Він зараз дорослий юнак, який приймає самостійні рішення виважені. І ми з Богданом творимо вірш пану Залужному. І я надіслала в месенджері пану Валерію цей вірш. І, власне, зі мною зв'язалися із Генерального штабу і сказали, що Валерій Федорович хоче приїхати до Богдана на зустріч. І, власне, ця зустріч була зорганізована, вона декілька разів переносилася. Зараз я вже розумію, чому. Богдан чекав цієї події, він хвилювався. Потім він мені писав, думав, що з ним пожартували, що це щось, можливо, хтось обманув. Я сказала, що Богдане, Залужний не обманює. Сказав, значить буде. І 6 січня мені зателефонували о 15:00 і сказали: Алла Полінарівна, Валерій Федорович виїжджає. І отак відбулася зустріч. Це було неймовірно насправді. У нас була невеличка екскурсія по Коростишеву, тому що я не могла відпустити таку людину, не показавши наше місто, наш парк. У нас були плани на майбутнє. Ми планували випустити другу збірку поезій Богдана, і вона мала бути вже надрукована у березні. І за рахунок української армії, у них є можливості типографії, ми цих планів не полишаємо взагалі, ми їх дещо відстрочили. Також мала бути коляска, тому що Богдан потребує коляски на управлінні, щоб він міг вільно пересуватися. І це також було в планах. Війна дещо відстрочила наші плани. Але ми з ними не прощаємося, з цими планами. Ми їх все рівно реалізуємо. Валерій Федорович не залишає нас поза своєю увагою. Він цікавиться те, що відбувається з нами. І, власне, я думаю, що після війни ми обов'язково знову зустрінемося. Розкажіть ще, я знаю, Богдан благодійність акцію влаштував саме цією книгою. Так. Справа в тому, що Богдан свідомий, мужній, розумний, надзвичайно хлопець, чоловік. Він повнолітня особистість. Він приймає самостійні рішення. І як кожна людина, свідома людина, кожен патріот своєї держави, свідомий українець, він хотів допомогти армії. Йому була ця думка, що він нічого не може зробити, нестерпною. Він писав вірші, він надихав людей. І одного разу він написав: Алла Полінарівна, якщо у вас є ще мої книжки, продавайте, а всі кошти на ЗСУ. Звичайно, ніхто продавати не став книги, але ми влаштували аукціон, особливо лелека. Власне, так, я зверталася, маю контакти по всій Україні. Ну, так склалося, що моя робота дала мені можливість познайомитися з багатьма прекрасними людьми. І, власне, я їх залучила до цього аукціону «Особливий лелека». І на сьогодні ми на підтримку Збройних сил України, або ж фонд «Повернись живим», або ж наших земляків безпосередньо, ми вже близько 50 тисяч гривень змогли передати на допомогу нашим людям. І вважаємо, що це приближає нашу перемогу. І, знаєте, навіть тут питання не в грошах абсолютно, а питання в цій позиції, в тому, що Богдан є мотиватором для багатьох тих, хто лежить на дивані і лише спромігся на те, щоб критикувати всіх і вся, не зробивши сам, і знаходячи лише причини, чому він не міг це зробити. Я кажу, беріть приклад з Богдана. Він може. Зможете і ви. Крім того, крім аукціону «Особливий лелека»,
Ми з Богданом ще взяли участь у благодійному марафоні, який проводиться щороку на підтримку української армії. І в цьому році це не стало виключенням. Був проведений марафон. Умови дещо змінились. Кожен міг взяти участь у цьому марафоні і пробігти стільки, скільки може, виклавши фото або відео у соцмережу. Ми, власне, також з Богданом. Я була відеоредактором. Безпосередній забіг виконував Богдан. Це відео ви можете подивитись на сторінці моїй особистій і на сторінці Коростишського ІРЦ. Ми підтримуємо Збройні Сили України. Ми підтримуємо Валерія Федоровича Залужного. Ну, я знаю, що Богдан ще веде боротьбу також на своєму фронті. Він мужній, сильний, витривалий, в нього все вдасться. Я спостерігаю за його сторінкою, і я в захваті від його сили. Богдане, ти супер. Ви знаєте, кожен може підтримати Богдана. Він не потребує підтримки особливої матеріальної. В нього чудові батьки, у нього чудова бабуся з дідусем, які йому допомагають і забезпечують всім необхідним. Йому потрібна, в першу чергу, допомога психологічна. Він, власне, достойний громадянин нашої держави. І він не і такі, як Богдан, хлопці, дівчата, вони не повинні себе відчувати зайвими. Він не потребує людської жалості, він потребує спілкування. І, власне, хто зацікавився проєктом «Особливий лелека», ви можете взяти в ньому участь. Хто перерахує кошти на Збройні Сили України і предоставить чек, відповідно, ну, документ, той отримує подарунок, книгу «Особливий лелека». Так, ну, повертаємось до світоч року 2022. Ви пам'ятаєте свої перші емоції та думки, коли дізналися про нагородження? Розкажіть трошки. Ви знаєте, я ніколи себе не бачила в цій ролі. Чесно кажучи, це якось проходило повз мене. І коли мені сказали, що будуть нагороджувати, що мене подали на номінацію «Людина року» у «Світоч року», я, чесно кажучи, я не знала, як на це реагувати. І до цього часу мені надзвичайно приємно. Звичайно, для когось, ну, завжди знайдуться люди, які це знецінять, перекреслять. Але для мене це велика нагорода. Це означає, що я на тому місці, на якому маю бути, і роблю те, що я маю робити. Навіть, знаєте, сам факт нагородження, сам подарунок і, скажімо, подяка за роботу надзвичайно приємно. Але найбільш приємно мені була реакція людей і батьків, які довіряють мені своїх дітей. І, знаєте, всі ми дещо сумніваємося інколи в своїх силах і талантах, але це для мене дуже велика підтримка і емоційна підтримка. І мені хочеться йти далі і працювати далі. І є багато проєктів, ідей. І я своїми колегами, тому що без них ніхто нікуди не піду, своїми колегами ми втілимо це в реальність. Ну, і трошки торкнемося вашого повсякденного життя. З чого починається гарний день Алли Гребенюк? З чашки кави, зустрічі, можливо, медитації? Ну, якщо говорити взагалі, то я прокидаюся о 4-й ранку. Це для мене нормально. Я себе відчуваю добре, коли я вранці прокидаюся. Закінчивши домашні справи, о пів-8 я вже на роботі. Тому що так склалося за багато років, я маю зустріти своїх колег із посмішкою. Інколи буває так, що зустрічають вони мене. День у нас всіх починається із невеличкої оперативки, але за чашкою кави. Тому що, на моє глибоке переконання, ми взяли від Нової української школи найкраще – вранішнє коло. Так, коли немає офіціозу, коли ніхто нікого не боїться, але в нормальному діалозі ми
аналізуємо прожитий день і виробляємо плани на наступний. Дивимося, де в нас є проблеми, над чим працювати, що ми сьогодні робимо, які вносимо зміни або як записуємо новий вебінар, яку б тему хотіли розглянути. Випрацювавши і поспілкувавшись одне з одним, ми вже розходимося по своїх кабінетах для виконання безпосередніх своїх посадових обов'язків. Тому що через десь приблизно о 8:30, інколи о 8:00, коли потрібно раніше, наш заклад наповнюється дитячими голосами. І то найцінніший і найкращий для нас ресурс. Можете розповісти секрет того, як завжди залишатися в чудовому гуморі та з гарним настроєм і посмішкою? Ви знаєте, сама моя професія і робота, вона до цього підштовхує. Тому що коли приходять діти, усі проблеми відходять десь на потім. Десь, можливо, навіть на вечір або взагалі десь зникають. Я ось розкажу, коли почалася війна і діти не могли до нас ходити на заняття. Багато хто виїхав за кордон. І ми їх долучили до школи супергероїв, де розміщали свої відеозаняття, знімали їх. А наші діти, які відвідували наш центр, вони нам писали відеопривіти і надсилали. І буквально вчора я чомусь, знаєте, така ностальгія за тими дітьми, хто вже до нас, вже не отримує в нас послуги, тобто ми свою задачу виконали, але ми за ними сумуємо, тому що вони наші діти. І я зібрала оті відео, які вони надсилали, зробила відеоролик, власне, в якій є відповіді на ваше запитання. Там неможливо впасти в депресію, тому що вони приходять, вони обнімають, вони кажуть, я за тобою скучав, де ти була. І, розумієте, це така щира реакція, це щира відповідь, це щирі почуття, правдиві. Ну, ми любимо наших дітей, це певно, а вони люблять нас, і це певно найкращий отой ресурс, який нас підтримує. І ще знаєте, оте відчуття, що ти змінюєш життя людей на краще. Тому що більшість батьків, які до нас приходять, ви знаєте, їм дуже необхідна підтримка також, тому що вони знаходяться в постійному стресі. Вони бояться десь звертатися, тому що не отримували допомогу у всьому звинуваченні. Вони самі себе звинувачують в тому, що сталося з дитиною. Хоча насправді в цьому ніхто не винен. Тому, даючи підтримку батькам, надаючи допомогу дітям, ми отримуємо зворотню реакцію. Це вдячність і цінування. Це те, що потрібно кожній людині. І які цілі та завдання на сьогодні стоять у вашому робочому щоденнику на перших позиціях? Якщо говорити про більш такі конкретні цілі і завдання, це ми плануємо повністю і глибше підійти до теми раннього втручання. І, власне, ось зараз готуємо цілий марафон по цій темі «Раннє втручання, роль батьків» в ранньому втручанні, тому що вже доведено науковцями, що чим раніше буде здійснюватися корекційна робота, то тим кращих результатів можна досягти в навчанні та вихованні дітей з особливими освітніми потребами. І, власне, окрім цього напрямку, ми ще обрали напрямок робота з дітьми та дорослими з посттравматичним стресовим розладом. Тому що війна закінчиться, а вона закінчиться нашою перемогою. У нас буде багато роботи. У нас буде багато роботи, тому що війна залишила свій слід і залишить свій слід у житті кожної людини. Навіть ті діти, які виїхали за кордон і не бачили жахів війни, але вони повернуться, і там теж будуть проблеми. І ми повинні бути вже до цього готові. З цією метою ми зараз проводимо, беремо участь у різноманітному навчанні, навчаємося, і ми маємо бути готові прийняти наших дітей і допомогти їм. Чи змінилися ваші особисті мрії і плани з початком повномасштабного вторгнення, і як саме? Так, скажімо, вони не змінились, а внеслись корективи. Так. З початком війни я мала можливість теж виїхати за кордон.
маю партнерів, у нас досить гарно налаштована міжнародна співпраця нашого закладу з іншими фахівцями і установами по всьому світу. І, власне, я мала можливість виїхати в багато країн світу, мала таке запрошення. Проте я нікуди не поїхала, я у себе вдома. Ніхто не заставить мене піти своєї землі. І я все життя мріяла поїхати в Прагу. Я не знаю, чому мене так манить це місто, але я туди дуже хочу. І я мала запрошення виїхати в Прагу в період війни. Але я не поїхала, тому що я туди поїду тільки на екскурсію. Втікати з власного дому я не буду. Ось, скажімо, це так, плани відтермінувалися. А як працювали, так і працюємо. Як реалізовували проекти, так і реалізуємо. Я шукаю благодійника, який оплатить видавництво другої збірки Богдана, тому що Валерію Федоровичу зараз не до цього, в нього є інші задачі, і він дуже гарно з ними справляється. А ми можемо видати цю збірку. Кошторис уже спланований. Типографія знайдена, вірші вичитані, корекція проведена. Ну, потрібен ще просто благодійник. Тому запрошую всіх до співпраці, хто хоче допомогти. Будь ласка, ми готові прийняти вашу фінансову пропозицію. Ну і наше традиційне запитання, що найперше зробите після нашої перемоги? Я так розумію, Прага? Ну так, але найперше. Можливо, такого не можна говорити в ефірі, але я відкоркую шампанське і одягну нову вишиванку обов'язково. Ну, що хотіли побажати нашим глядачам та слухачам? Шановні друзі, земляки, ми українці, а українська нація завжди шукала можливості, а не причини. Давайте будемо творити разом, працювати разом і триматися разом. Допомагаємо одне одному. І давайте відкриємо можливості для осіб з особливими потребами. Вони неймовірні. І ось ця книга тому є прикладом.